У Києво-Печерській лаврі велика міжнародна зустріч богословів та науковців. В Україну з'їхалися представники 9 помісних православних церков, зокрема польської, сербської, болгарської, чеської. Усі вони говорили про те, як подолати кризу соборності світового православ'я. Адже саме на спільних вселенських соборах вже багато століть вирішували всі суперечки і негаразди церковного життя. Але тепер, як кажуть священники, ці принципи можуть бути втрачені через домінантну роль Константинополя. Саме на Вселенських соборах були сформульовані основи нашої віри. Постанови соборів – це той фундамент, на якому міцно стоїть церква. І навпаки, коли в ній завмирає соборний дух, це тягне за собою занепад і в інших сферах церковного життя. Збереження це та захист соборного устрою церкви завжди були важливими завданнями церковної спільноти. Вкрай показово, що ті, хто боровся проти церкви або хотів її підкорити своїй владі, перш за все намагалися обмежити її свободу в скликанні та проведенні соборів.